Поділюся досвідом, як я вирощую клубніку сортову. Я її вирощую тільки лише під агроволокном, от чорним. Раз в 3 роки от вистачає. Потім знімаю, перекопую і отводки передчасно роблю, підсаджую. Це в тому році посаджено. Тут плантація в мене посаджена уже поза тому році. В тому році отримав перший урожай і був дуже здивований. Дуже крупний урожай був. Тут в мене Азія. Азія, Хоней, Калері. Ну, в основному це 90% це Азія. Клубніка, сорт дуже хороший, крупний. І практично не гниє. От, що дуже хорошо. Так от я ще хочу показати, от як на кілька тижнів терміни здвинуть дозрівання полуниці. Тобто хочу, от Азія вона десь з 15-го, з 10 червня, там по 1 липня. От я оставив, от неукритий в мене, неукрита частина. От вона ці сроки, терміни її достигне. А тут ділянка я укрив білим агроволокном. Зробив дуги, це ліщину нарізав, таку дуги з ліщини в лісі. І вона десь під агроволокном, перед цим я почистив її хорошо і обробив, значить, хорус на 5 літрів і 100 грам мідного купороса. От. Там бувають шкідники, болячки, там плямистість буру, там гниль, всі бактерії, кліщі, якщо є. І потім накрив білим агроволокном. І так вона в мене буде до квітня місяця. Буду поливати. Коли буде цвісти, я приоткрию. Тут в мене бджоли запилять. Тим паче там заморозки передають. То якщо я втрачу на одній плантації, то тут я гарантовано отримую якийсь урожай. Вона погано перезимувала, зима була погана, тепла, багато поприло, і ще якась землеройка, вроді би крота, але тільки вона корінь підгризає. Багато тут випадів у мене. От зараз відкрию, покажу, як воно має вигляд. От, от кущі. Оброблені тут, я так дивлюся, почки деякі були підмерзли трошки, ну, це вже і 2 роки, от. Ну, тут і тепло буде, агроволокно пропускає дощ, то якщо дощі будуть, то воно тут буде, бо в мене немає крапельного поливу, я її буду поливати, і потім я відео зніму про результат, от. Хто вирощує полуницю, то зараз можна таку тепличку зробити.